Знайомтесь, це Олексій. Він працює в службі порятунку більше 10 років, а віднедавна ще й став героєм. 14 лютого його та ще 15 пожежних урочисто нагородили за порятунок мешканців малосімейки на Слобожанському проспекті або Пентагоні, як її ще називають місцеві, з масштабної пожежі. Згадує, густий чорний дим рвався із вікон, затягнув увесь коридор. Найтяжче було те, що була велика кількість людей, яких потрібно було евакуювати. Коридори вузькі, багато кімнат, також були проблеми з електропостачанням. Не можна було сильно тушити, тому що могло електричеством ударити людей, які знаходилися на етажі, на цьому, тому що коридор, третя квартира, виходить, спочатку, і відрізала всіх інших від виходу. Вивільнити з вогню вдалося усіх, загалом 10 мешканців, інші 30 були евакуйовані. 5 постраждалих одразу госпіталізували, вони отруїлися чадним димом та отримали опіки. Їх на днях особисто провідав міський голова Дніпра. Поговорив з цими нещасними жінками, які лежать в четверці, і вони розказали, условно, як очевидці подій, як потерпівші, як це все відбувалося. І низький поклон за те, що так сработали, тому що вони кажуть, якщо б не ребята, то все. Я знаю в подробностях не від вас, а іменно від пострадавших наших потерпівших земляків. Нагородити почесною грамотою Дніпровської міської ради Булигіна Володимира Олександровича, старшого лейтенанта. За проявлену відвагу вогнеборцям виділили грошову винагороду з фонду міського голови Дніпра. Станіслав Пивонос, Руслан Герсименко. Новини 9 каналу.